Маєте медичну страховку в США? Не час розслаблятися? Готуйте гаманці! Тобто 2 тисячі заплатила страховка, а 8 тисяч должен заплатити все равно ти. Любите багато працювати? Любіть і грошей за медичне страхування більше віддавати. Кожен місяць ви платите за страховку. Чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите. Українці в США. Страховка є, а зиску мало. Проблема в тому, що ніхто із врачів з цією страховкою працювати не хоче. Мед плюс страхування продовжує дізнаватися. Підводні камені, плюси та мінуси медичної системи в США. Медицина не для всіх. На відміну від більшості розвинених країн світу, в США не гарантований загальний доступ громадян до системи охорони здоров'я. Немає грошей – немає лікування. Хіба що екстрене, аби людина не померла, але й за нього доведеться сплатити, хоч і в розстрочку. Потім, як-то це вже на ваш счет там запишуть, але вас не оставить умирати. Тому страховки хоч і не обов'язкові, але купують їх всі, хто може собі це дозволити. Для тих, в кого немає на неї коштів, є державні послуги. Хто на них може претендувати, поговоримо трохи згодом, а поки розберемося в страховках, за які треба платити. Страхування в США. All-inclusive – майже фантастика. В ЄС той, хто має страховку, потрапивши в лікарню, за гроші не хвилюється. Натомість в США медичне страхування за принципом «все включено» може дозволити собі лише заможні люди. Всі інші поліси передбачають співфінансування за послуги з клієнтом. Відтак, серйозна травма або захворювання може стати суттєвим ударом по бюджету родини. Ба більше, медичні рахунки часто є причиною банкрутства приватних осіб в США. Обов'язкові платежі. Перший платіж, згідно зі страховим договором, який необхідно внести ще в лікарні, це копей – фіксована сума за кожну процедуру чи візит до лікаря. Аналізи ти все одно платиш копеймент. Кожна страховка, якщо вона тільки не безплатна, то будь-який візит к врачу або будь-які аналізи, будь-яка процедура, ти платиш копеймент, допустим, $20. От ти прийшов к врачу, твій візит стоїв там $300, плюс там тобі зробили якісь процедури, там уколи, або щось там УЗІ, ще щось, ще там, допустим, $500, да? То есть они выставляют счет страховки 800. Страховка никогда не платит полную сумму. Она всегда платит, ну, допустим, $500. И $20 должен заплатить ты, копеймент, просто за то, что ты пришел. Другий платіж – дедактабл – сума від медичного чека, яку страховка не покриває. Це чітко визначена цифра, яку пацієнт платить сам. І неважливо, операція коштує 10 чи 20 тисяч доларів. Гроші дедактабл доведеться викласти в будь-якому разі. Допустим, попав на операцію, да? Твоя операція, там апендицит вирізати, стоїть $10 000, а у тебе дедактабл – $8 000. Тобто 2 тисячі заплатила страховка, а 8 тисяч должен заплатити все равно ти. А ще є платіж – коіншуранс – це вже обумовлений зі страховою відсоток, який платить пацієнт. Люди, которые средний класс, у них страховки хитрые очень такие, знаете, то есть вроде как тебе все и покрывают, но при этом ты должен сам дофига денег заплатить. З приємних термінів в страховому договорі хіба що out of pocket maximum. Це максимальна сума, яку пацієнт може заплатити на рік. Якщо за перші місяці ви її витратили, далі за все має платити страхова. Але, знову ж таки, це не означає, що пацієнт може розраховувати на все, що завгодно. Підводні камені. Наявність страховки не означає, що можна звертатися до будь-якого медзакладу, лише в лікарні, з якими укладений договір, згідно вашого полісу. Також обмежений перелік послуг, які страхова відшкодує, тож треба ретельно вивчати умови контракту, аби потім не дивуватися. І навіть якщо швидка привезла пацієнта в критичному стані у найближчу лікарню, а у них немає договору з його страховою, то платити за все буде сам пацієнт. Потом вам приходит книжечка такая вот, и вы там читаете, а там столько подводных камней. Если вот это, то надо будет еще вот это доплатить. А если это, то вот это. Тетяна Рудіна – громадянка США і вже багато років сумлінно платить за страховку. Та навіть вона була здивована, коли їй зробили операцію з видалення меланоми на шкірі, а рахунок страхова геть не покрила. Мені представляєте, яка я була зла. Ми заплатили $4000 самі. Казалось би, це така проблема, яку страховка повинна оплачувати. Тобто вона може там зуби не оплачувати, да, зріння не оплачує страховка. Но рак, мені здається,
кажется, это должно быть за счет государства. Нет, нифига, мне не оплатила страховка, и мы сейчас перешли на другую. Мы поменяли. Страховки можно менять раз в год. Если тебе не нравится это, ты переходишь на другую. А ще в США розповсюджена практика так званих рахунків-сюрпризів. Так їх називають самі американці, бо ніколи не знають, за що лікарня додатково попросить гроші. Такий досвід Тетяна також мала, коли звернулася до гастроентеролога, і той призначив зондування кишківника під наркозом. Заплативши в лікарні копеймент в $200, Тетяна думала, що інше сплатить страхова. Приходить мені счет, заплатите $200. Я прихожу, дзвоню в цю клініку, говорю, я же вам заплатила $200, от у мене чек є, все. Нет, это другие $200. Это вы платите facility fee. Я говорю, что такое facility fee? Ну, это за то, что мы вам делали это в этом помещении. Я говорю, это как? А вы мне на улице хотели делать или как? Что значит за то, что вы мне делали? А где вообще вы можете делать это? Через два тижні отримала ще один рахунок на $125. Це окремо за наркоз. Ще через кілька днів черговий чек на $75. Цього разу за те, що операцію робив лікар. Саме таке пояснення додаткової оплати Тетяна отримала в лікарні. Я вже заплатила там більше $500. Вони мене потім успокоїли, сказали, говорить, да, ну якщо б ви це робили без страховки, вам би це стоїло $7000. Тобто страховка, вона якби допомагає, але при цьому з тебе теж денежки тягне. Інколи, хоча далеко не завжди, подібні рахунки можна оскаржити чи хоча б домовитися з лікарнею про зменшення суми. В США існує армія юристів, які спеціалізуються на позовах до лікарів та виробників медичних препаратів та виробів. Чим більше хвороб, тим дорожчий поліс. Вартість поліса залежить від здоров'я пацієнта. Кандидат проходить дуже жорсткий страховий андеррайтинг. І навіть давно забута, вилікувана недуга, виявлена в процесі обстеження, може збільшити вартість страхового поліса. Частина страхових компаній відмовляються надавати послуги людям, що тяжко хворіють. Також варто відзначити ще одну особливість місцевого страхування. В США чим більша зарплатня, тим дорожчий поліс. Тобто людина не може обрати для себе дешевший вид страхування. Все залежить від її річних прибутків. Якщо 20 тисяч в год, то ти за цю страховку взагалі нічого не будеш платити. От. Якщо ти заробляєш, допустимо, від 30 до 50 тисяч, то вже десь в місяць до $45 ти будеш платити за страховку. Ще більше заробляєш, вже там ще більше. Ну от ми платимо, у нас сімейна страховка на мужа і на мене, ми платимо $100 в місяць. Здавалося б, що і якість лікування з дорожчою страховкою повинна була бути краще. Але не в США. Чим дорожча страховка, тим більше людина доплачуватиме в лікарні. Такий собі парадокс. Єдині, хто в лікарні майже нічого не платять, це геть бідні люди, які отримують державні страховки. Державні страховки. Парадокс американського страхування в тому, що державні страховки покривають більше, ніж страховка людини, яка тяжко працює і левову частку своїх доходів платить за поліс. В каждом штате своя страховка. Есть Obamacare, которую Обама сделал обязательную страховку. Вот тоже такая хитрая штука в плане того, что средний класс, люди, которые зарабатывают деньги, они оплачивают страховки вот тем людям, которые вообще не работают, не хотят работать, сидят на пособиях государственных. У них бесплатная медицинская страховка, причем им все покрывается. И получается это за чей счет? За счет нас, среднего класса, который работает, платит за себя и за того парня. Она как бы по всей Америке. Бідним верствам населення, інвалідам та непрацюючим людям держава оплачує страховку Medic-ID. Для неї необхідно зібрати купу документів і довести, що ви дійсно не маєте змоги сплатити за страхування. А от для осіб старше 65 років передбачена страховка Medicare, яка фінансується урядом США. Все зроблять безплатно. За стариками тут как-то заботятся. Здесь называется такая служба home attendant. То есть это человек, который представлен к тебе, который тебе помогает, следит. Это тоже все за счет государства. Безкоштовна страховка для українців. Українцям, які тікають від війни, Америка за програмою «Єднаємося для України» U4U пропонує начебто безкоштовне медичне страхування. Але, як то кажуть, є нюанс. Мой брат приехал по вот этой программе U4U. Мы оформили ему медицинскую страховку, ему ее прислали. И как выяснилось, это самая дешевая государственная медстраховка, которую никто из врачей не хочет брать. Почему? Потому что услуги врача стоят гораздо дороже, чем эта страховка потом покрывает. Поэтому мы столкнулись с такой
такой проблемой, у него здоровьем проблема случилась, и мы не могли найти врача, который бы принял эту медицинскую страховку. Ее принимают только интерны, да, которые только вышли из медицинских институтов, вот они где-то работают, им нужна практика, либо врачи, у которых ну совсем нет пацієнтів. Тетяна розповідає, що її знайомі звернулися до міграційного юриста, аби отримати кращу страховку. Мені звернулися к адвокату. І адвокат їм помог зробити ну, таку більш-менш нормальну страховку і їм, і дітям, яку приймають врачі. З плюсів – українцям видають окремо страховку на стоматологічні послуги. Це рідкість для США. Крайне-крайне рідко. Да, тебе оплачивают зубы, но моему брату, кстати, в отличие от меня, такую страховку дали. То есть ему дали отдельно страховку на зубы. Да, трудно найти врача, но в принципе есть эти врачи. Возможно, правда, придется куда-то ехать, там в другой город, но если там что-то случилось, потому что зубы здесь, ребята, это космос. Ну а тепер перейдемо до традиційного підбиття підсумків. Спершу про плюси медичного страхування в США. У Сполучених Штатах Америки ціни на медицину високі, тож страховка рятує пацієнта від ризику багато років виплачувати борги за лікування. І варто згадати про людей без достатку та пенсіонерів. За них видатки на медицину покриє держава. Переходимо до мінусів медичного страхування в США. Окрім щомісячних платежів, в лікарні доводиться доплачувати кругленьку суму. Місцеві відзначають, у США контракти зі страховиками досить заплутані. Погано читаєш документ – готуйся до непередбачуваних витрат. Також серед недоліків – небажання страхових компаній укладати угоди з важкохворими пацієнтами. А от для українців у США страховки хоч і безкоштовні, але їх не хочуть приймати лікарі.